знаєте, є така приказка, якщо Бог хоче покарати, забирає розум. Та в даному випадку вони навпаки підписуються під тим, що вони не готові виконувати міжнародні договори, в яких вони є стороною. Але російські кораблі плавають по всьому світу. Так, російські літаки літають по всьому світу. Російське майно є по всьому світу. В даному випадку, коли Росія на весь світ говорить нам байдуже до ваших правил, ми чітко говоримо, що наше законодавство вище за будь-яких міжнародні договори. Ну і тоді міжнародні договори стосовно Росії теж не працюють. І в даному випадку, чи дає вона козир вільному світу для того, щоб більш ефективно впливати на неї, так. Тому що номінально, залишаючись стороною міжнародних угод, Росія може розповідати, ну ви знаєте, ми зараз, звісно, якби там от немає можливості там деокупувати Крим, та ну колись, можливо, ми готові будемо говорити. Зараз Росія дає чіткий сигнал всьому світу, от в першу чергу своєму суспільству, що ні, ми окупант, ми ніколи не підемо з Криму по добрій волі. Тому, напевне, найбільш логічним було б після таких змін до Конституції з боку Європейського Союзу, з боку цивілізованого світу, це посилення санкцій. Насправді, досить цікаво те, що Росія намагалася на початку коронакризи добитися скасування санкцій, посилаючись на те, що дуже багато економічних санкцій стосовно інших країн було справді скасовано. Ні жодна розвинута країна не скасувала санкції стосовно Росії. Чому? Тому що одне – це якісь там економічні порушення, одне – це якісь там одноразові, справді там навіть порушення прав людини, але якщо країна це виправила. А інше – це окупація цілого півострова і районів Донецької, Луганської області, ну і знущання, фактично знищення там будь-яких прав людини як явище.